годинниках. Далі поговоримо про перші новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Воїна евакуювали до лікарні, його стан задовільний. Загалом минулої доби бойовики 6 разів порушували режим тиші. Поблизу Водяного ворог гатив із мінометів та гранатометів різних систем. Мінометним вогнем накрило наших бійців і неподалік Гнутового. А на підступах до Світлодарська бойовики вели вогонь із великокаліберних кулеметів та автоматичних станкових гранатометів. Наш Руслан Сміщук поспілкувався з українськими оборонцями на передовій. Його репортаж далі. Залишки ворожої керованої протитанкової ракети, так званого «Птура». Розбита автоматна обойма, засохла кров на землі. Саме в цьому місці днями загинув український військовий. Це дуже далеко від переднього краю, але навпаки близько до кладовища. Пуск ПТРК саме по особовому складу – це просто вбивство. Саме для того, щоб вбити людину. На жаль, в той час, в той день ворог досягнув успіху. Це позиції під Горлівкою в районі хутора Шуми. Ракету пустили з одного із ворожих териконів. Останніми днями бойовики неодноразово використовували тут керовані комплекси. Останнім часом вони почали бити птурами. От на днях у нас був двохсотий, що вони птуром його вбили. Бачите, тобто, незважаючи на те, що Турція така не дуже дешева, як то кажуть, не дешеве від озброєння, але все одно вони його використовують. Інша ворожа зброя також не мовчить. Прилітає тут щоденно, розповідають українські солдати. І працювали снайпера. Противник застосовує заборонені міномети 82-го і 120-го калібру. Працюють АГС, РПГ, і деколи стрілкотня. Але попри такі умови, з бойовим духом тут все гаразд. У нас тут ребята, які пройшли вже 14-15 років, саме гарячі точки. І в будь-який час ми готові зустріти того противника, який захоче піти на нас. Russian Federation, коротше, натягнуло сюди війська. Тобто ми володіємо достатньою інформацією, що перед нами стоїть. Це і важка броня, коротше, і легка броня у них. Так що ми готові до всього. Прикриваючись навчаннями, бойовики підтягнули до лінії зіткнення декілька сотень одиниць важкої техніки. Це зафіксували навіть спостерігачі ОБСЄ. З Донецької області Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Сполучені Штати готують візит держсекретаря Ентоні Блінкена до України. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела в українському керівництві. На відвідинах мають обговорити потенційну зустріч Байдена і Зеленського під час перебування президента США в Європі влітку. Журналісти кажуть, це чіткий сигнал про те, що Вашингтон підтримує Україну і цінує її як союзника. Президентові Чехії загрожує звинувачення у державній зраді. Сьогодні Сенат країни має вирішити, чи подавати конституційний позов. Йдеться про справу щодо вибухів на складах у Вербетице. Мілошові Земану закидають розсекречення окремих даних із незавершеного розслідування. Нагадаю, у цій диверсії чеський уряд звинуватив російські спецслужби. Напередодні ж Земан заявив, що існують і інші версії. В уряді таку інформацію спростували та дорікнули президентові, що поставив під сумнів роботу чеських спецслужб, а також збрехав на користь російської сторони. Аварії на Чорнобильській АЕС траплялися і до фатального вибуху 86-го. До 35-х роковин трагедії СБУ розсекретила сенсаційні дані з радянських архівів. Виявляється, перший значний викид радіації стався ще 82-го. Згодом 84-го були аварії на 3-му та 4-му енергоблоках. Крім того, КДБ доповідав, що у Москву, що ЧАЕС є однією з найзагрозливіших атомних станцій у СРСР. Напередодні жертв катастрофи згадували по всій Україні. Докладніше у матеріалі наших кореспондентів. У Львові біля пам'ятника героям і жертвам Чорнобиля зібралися білоруси. Через політичні переслідування вони залишили свою країну. Символічно зачитують назви 35 населених пунктів Білорусі, звідки після аварії на Чорнобильській АЕС відселили людей. Вьоска Старое Закружжя. Не живе. Вьоска Селяцьке. Не живе.
Поселок Усохи Ветовского района. Не живе. І таких переселенців у Білорусі майже 300. Найбільше постраждав південь країни. А в Білорусі взагалі 25% заражено радіацією. І для нас це набуло такий масштаб національної катастрофи. Взагалі в Білорусі було дуже багато ліквідаторів. Михайло Фатула з Ужгорода у далекому 1986-му працював лікарем у зоні ЧАЕС. Свої спогади закарбував у Чорнобильському щоденнику. Було 110 лікарів спочатку, а лишилося 10. І треба було надавати допомогу. І ось ми там надавали людям допомогу, лікували. Фотографія, де я у Прип'яті стою. Ось отут дозиметрист, тут керівник нас. І в Ужгороді, і у Львові до монумента героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС поклали квіти, щоб жила пам'ять про страшну трагедію і її наслідки. Мар'яна Мартин, Христина Гашенко, телеканал «Інтер». Щепленим індійським ковішилдом другу дозу зроблять AstraZeneca корейського виробництва. У МОЗі запевнили, вакцини ідентичні і взаємозамінні. Що ж до ризиків, кажуть, вони незначні. Випадків тромбозу лише 5 на мільйон. Нагадаю, минулого тижня Україна отримала понад 350 тисяч доз вакцини AstraZeneca корейського виробництва. Препарат схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Для повної імунізації потрібні 2 дози з інтервалом від 4 до 12 тижнів. Ця вакцина не просто ідентична, а вона є взаємозамінна, бо вона по своїй технології виготовлена так само. І люди, які отримали першу дозу вакцини Covishield, отримують другу дозу вакциною SK Bioscience, виготовленої в Південній Кореї. ЄС подав до суду на AstraZeneca через затримки з постачанням протиковідної вакцини. Єврокомісію обурило, що у січні компанія заявила, не зможе надати узгодженої контрактом кількості препарату. І до кінця першого кварталу доправила європейським країнам лише 30 мільйонів доз. Це утричі менше обіцяного. За прогнозами, будуть провалені поставки у другому кварталі. Бразилія не рекомендує використовувати російську вакцину «Спутнік V». На думку фахівців, російський препарат має надто великі ризики для здоров'я людини. Найбільшою проблемою є наявність у вакцині аденовірусу, який може розмножуватися. Це серйозний недолік, запевняє керівник бразильського регулятора здоров'я Густаво Мендес. Туреччина запроваджує повний локдаун на 3 тижні. Уже з цього четверга призупинять роботу підприємства, крім стратегічно важливих. Також зачинять усі навчальні заклади, дитсадки та ясла. Для поїздок країною потрібно буде отримати дозвіл. Міжміський громадський транспорт працюватиме заповненим наполовину. За минулу добу у Туреччині зафіксували понад 37 тисяч випадків інфікування коронавірусом. У Португалії вперше з серпня не зафіксували жодного летального випадку від COVID-19. Це дані Головного управління охорони здоров'я. Такий позитивний показник від початку пандемії фіксують у Португалії вдруге. Вперше це було ще 8 місяців тому, торік у серпні. За останню добу в країні зафіксували менше, ніж 200 нових випадків інфікування коронавірусом. На Тайвані волонтери взялися очищувати пляжі. На північному узбережжі Тихого океану щороку викидає тонни непотребу. І найбільше серед нього – пластику. Лише за 2 години роботи активісти спакували кільканадцять мішків заважки зо 300 кілограмів. На такі акції виходять уже багато років і щоразу з сумом зауважують, що пластикового непотребу більшає. Якщо казати про кількість, то побутового сміття суттєво більшає. Але з погляду ваги рибальські снасті становлять більшу частину. Адже сітка хоча й одна, але велетенська. Але заразом обсяги відходів вражають. Тому урядам просто необхідно вживати заходів щодо розв'язання проблеми викидів і скорочувати продукування всіх видів сміття. Іспанські шоколад'є виготовили кондитерську копію картини Пікассо «Герніка» у натуральну величину 7,5 на 3,5 метри. Працювала над їстівним шедевром ціла команда із майже 40 кондитерів. На розробку макета та виготовлення усіх деталей із різнокольорового шоколаду знадобилося більше місяця. На цьому поки що все. Повертайтеся о 8:00. Ми вже готуємо оновлену інформацію.